Вітаю на Константі. Під час президентства Ющенка в Україні відбулася значна політична криза. Вона почалася уже після першого туру виборів президента 2004 року. У цих виборах Ющенко балотувався на пост президента України, а його опонентом був Віктор Янукович. Після проведення другого туру виборів, під час якого команда Януковича намагалася підтасувати голоси, Ющенко оголосив про шахрайство та закликав українців виходити на мітинги. Після цього на Майдані Незалежності в Києві почалася масова акція, відома всім як «Помаранчева революція». Протестувальники вимагали перегляду результатів виборів та проведення повторного другого туру. Під тиском національних та міжнародних обставин було прийнято рішення про проведення повторного другого туру, за результатами якого переміг уже Ющенко. Ющенко обіймав пост президента України з січня 2005 по січень 2010 року. Проте його президентство також було супроводжене політичною кризою та напруженістю. Зокрема, парламентська коаліція, що складалася з партії «Наша Україна» та «Блок Юлії Тимошенко», зазнала розколу. Це призвело до розколу парламенту та позачергових парламентських виборів 2007 року. Головною причиною розколу були протиріччя між президентом Віктором Ющенко та прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Вони не могли досягти згоди з приводу ключових питань, таких як енергетична політика, бюджет та деякі законодавчі ініціативи. Це призвело до паралізу діяльності Верховної Ради та багатьох галузей державного управління. За результатами позачергових парламентських виборів 2007 року, обидві партії змогли повернутися до парламенту. Однак після виборів розкол продовжився і вирішальною роллю став третій учасник коаліції – партія регіонів Віктора Януковича. Партія регіонів підтримала прем'єр-міністра Тимошенко та пішла на утворення нової коаліції, що призвело до зміни уряду. Ця криза показала глибокі політичні розбіжності в Україні та відсутність стабільності в управлінні державою. Протягом президентства Ющенка також спостерігалася економічна криза, зростання корупції та недовіра до влади. Незважаючи на сподівання, Ющенко не зумів досягнути значного економічного чи політичного розвитку в Україні. Більше того, настільки жахливе президентство Ющенка призвело до того, що українці обрали собі в президента зека Януковича. А що було далі, я думаю, ви усвідомлюєте. Підписуйтесь на канал. Чао!